Безкоштовна кров від прикордонників. Мукачівський прикордонний загін взяв участь в акції «Здай кров, врятуй життя». Ця кров буде направлена онкохворим, як дітям, так і дорослим. В дитячу лікарню онкологічну Мукачівську, а також в Ужгородську. Перед здачею потенційний донор проходить три обов'язкові процедури – опитування, здача крові на аналіз та вимірювання тиску. Охочих врятувати життя виявилось достатньо. Асоціація молодих донорів України, яка виступила організатором, намагається тісно співпрацювати з силовими структурами. До нас звернулася організація і наші військовослужбовці, працівники Мукачівського прикордонного загону відгукнулись на цю акцію, і сьогодні проводиться такий захід. В добровільному порядку здається кров для онкохворих дітей міста Мукачево, Ужгорода. Ну і не тільки для онкохворих дітей, і взагалі для людей, які мають онкологічні захворювання в Закарпатті. Як відомо, крім пошуку коштів на витратне і довготривале лікування, на плечі рідних та близьких онкохворих людей також припадає і пошук донорів крові, які не завжди хочуть здавати її безкоштовно. Нормально. А що здаєте кров? Ні. А що вас спонукає саме здавати кров на таких заходах? Тому що це для дітей. Донором може стати кожен охочий. Однак є кілька важливих критеріїв. Звичайно, має бути здоровий донор. Перед здаванням крові він має підготуватися, легкий сніданок, попити жидкості, не брати ніякі лікарства, алкоголь не вживати. Звичайно, є абсолютні протипоказання – це жовтуха, туберкульоз, сифіліс, операції не менше одного року має пройти. Ну і перед самим здаванням – це чай і булочка. Організатори акції сподіваються на закарпатців і вірять, що в області безкоштовних донорів стане більше.